Так, включили мы котел, запалили. Буквально не прошло і 3 хвилини, як він уже... Вода розширяється. Глянь. Вода піднімається, от прямо на очах, да, бачите? Зараз ми не будемо знати, куди це кипить. Починає кипіти. Так, а ну-ка. Попробуй воду. Воду попробуй. Так, ну тепленька стала. Палця всунь. Так, вода, вода градусів 40. Ну от, тепленька. Рушую усосувати воду. От, закинули ми дров чуть-чуть. Ух. Він працює. Так, температура от показує трошки. Для чого ми це робимо? Тому що це котел новий. От, котел новий. То, щоб він не давав тіч, треба проїхати.